Ні, це перший раз. І дуже вдало, я гадаю. Ви знаєте, за час, коли не стало мого чоловіка, завтра 7 місяців. Я сьогодні перший раз одягла яскравий колір. От після вчорашнього дня, після того, як ми помалювали, поспілкувалися, йшла додому зовсім з іншим настроєм. І отак відчула сьогодні вранці, що мені потрібно сьогодні так. Я взагалі люблю квіти і до війни вирощувала їх із сестрою у мами в селі, в нас великий участок. І із ранньої весни до пізньої осені там багато різних квітів цвіте. І зараз трошки втратила оцю свою любов до них. Не знаю, і ну так вирішила, що мені от потрібно квіти, ну хоч намалювати. Я зараз не можу їм ними так от любуватися, як я раніше. Приїжджаю до мами, вранці встаєш, береш чашку кави і просто йдеш, дивишся на квіти, і тобі так класно. Ну, скажімо так, суспільство не готове сприймати таких, як ми зараз, нас дуже багато, можливо, і за те, що нас так багато. Власне, я втратила вже багатьох знайомих. Я відчуваю, люди не хочуть спілкуватися. Ну, правда, це так і є. Можливо, знаєте, можливо, страх смерті, люди не хочуть про це говорити. Ну, хоча я і не говорю про це на кожному углу. Ну, не кожен може говорити про це. Якщо ви замітили, у всіх дуже різна тематика картин, так? Наскільки ми різні, і, мабуть, ти кольором можеш передати це своє кохання сюди, на холст, розказати цю історію отак от. Ну, я не можу її розказати десь в метро чужим людям. І, можливо, ти не з кожним зможеш говорити про це, а можеш виростити отак от. Тим більше, коли людини вже немає, і, ну, можливо, так. Я відключила мозги на 2 дні, я була десь там, в квітах, і не думала ні про що, те, що, в чому я живу кожного дня. І навіть скажу більше, я 2 місяці ходила до психолога, ну, після сеансу виходила, мене не відключало так, як зараз, ці 2 дні.